На Дніпропетровщині міліція затримала зловмисників, які скоїли серію крадіжок з осель. Протягом місяця вони тримали в страху місто Марганець. Крали коштовності та гроші з квартир, будинків, магазинів, аптек та у церкві. Подробиці далі у сюжеті. Затримані працювали вночі. Їх навіть не хвилювало, чи є вдома господарі. Забирали гроші й коштовності, іноді й банківські картки. А ось побутова техніка підозрюваних не цікавила. Викрадене продавали у Запоріжжі. Окно отжали, безшумно, будем так говорить, і дуже-дуже осторожно. Каким-то, видать, спеціальними приборами, тому що от остались сліди від отжимів. Замок, виходить, залишився цел, але окно було отжато повністю, воно було відкрите. Заради легкої наживи злодії пішли на крадіжку церковного майна. В ніч з 2 на 3 грудня вони викрали 100 натільних ікон з латуні та 80 срібних прикрас. А от місцевому жителю Олександру пощастило. Крадії намагалися до нього проникнути, але не встигли. Ми знаходились в домі, це було десь з півтора, ой, з півтретього до 3, отак от, в таке время. Спали? Спали. Ні, нічого не украли, ні, нічого, тільки зламали окно. Ну, не встигли, тому що ми проснулись. Невдовзі правоохоронці затримали 2 молодиків, які зізналися у скоєній серії злочинів. Ними виявилися мешканці Марганцю, один з яких вже був раніше засуджений за крадіжки. Дійства даних преступників підпадають під статтю 185, частина 3, та кража імущества з проникновенням. От санкція по цій статті складає від 3 до 6 років лишення свободи. На даний момент проводиться досудебне розслідування з цілею встановлення і доказательств, і доказування вини по даним фактам. Чоловіки зізналися, пішли на злочин через безгрошів'я. От безвихідної ситуації, тобто не було роботи, куди я не йшов, ніхто не брав, одним словом. І нету. Навіть по магазинам ходив, там грузчиком куди-то встроїтися, на автомойки. Неважно, роботи немає. Роботи хочеться, але роботи не дають. Наразі доведена їхня причетність до скоєння 20 крадіжок у Марганці. Зараз затримані під вартою. Їм загрожує позбавлення волі строком від 3 до 6 років. Христина Венгеляускайте за матеріалами обласного УВС.